Радник голови ОП Олексій Арестович не вірить у позитивний результат антиросійських санкцій. Як приклад, він назвав Іран, на який з 1979 року діють жорсткіші обмеження. Іран досі має власну військову промисловість, свою космічну та ядерну програму. Зокрема, він веде три регіональні війни в Ємені, Іраку та Сирії, завдаючи багато проблем таким гігантам, як коаліція арабських держав, Ізраїль, США та Великобританія. Росія не Іран. Вона стає все серйознішою, сказав він, додавши, що необхідно набити обличчя Росії на поле бою. Додамо, що Арестович переконаний, що отримати важке озброєння краще, ніж вступити до ЄС. Радник начальника ОП заявив, що зброя може допомогти швидше закінчити війну. За повідомленнями ЗМІ, санкції, запроваджені західними країнами, починають сильно кусатися в Росії. Очікується, що ВВП скоротиться двоцифровими числами, а інфляція, за прогнозами, досягне 20% до кінця року. Санкції, швидше за все, діятимуть протягом багатьох років. І пройде щонайменше одне покоління, перш ніж відносини з Росією будуть відновлені. Енергетичні санкції також працюють, безпосередньо зменшуючи російський імпорт або побічно викликаючи відтік капіталу. За мірками реальних ресурсів, економіка Росії страждає від артеріальної крововтрати на ростаючими темпами. Найімовірнішою відповіддю Росії буде скорочення експорту шляхом припинення постачання енергоресурсів на Захід. Причина цього полягатиме не тільки в тому, щоб завдати шкоди західній економіці, а й у тому, щоб перенаправити капітал та працю з енергетичного сектора у військовий сектор Росії. Але, чинячи тиск на тих, хто не бажає обходитися без російської енергії, до того, як у цьому виникне потреба. Партнери витрачають політичний капітал НАТО, посилюючи національні та соціальні розбіжності, через які Путін розраховує домогтися прогресу. Зрештою, є признаки в тому, щоб дозволити Росії продовжувати накопичувати фінансові вимоги до західних економік, які отримують від продажу енергоресурсів. Так, але поки санкції щодо російського імпорту та фінансових установ залишаються в силі, ці ризики мають довгостроковий характер. У довгостроковій перспективі визначиться результат путінської війни, який вирішується зараз. Усунення акценту з російського енергетичного експорту не є аргументом на користь бездіяльності. Швидше, це аргумент на користь переваги ефективніших інструментів менш ефективним. Набагато важливіше, щоб усі зробили все можливе, щоб допомогти Україні виграти війну зараз, зосередившись насамперед на невідкладних військових потребах України.